Прийшов той час, коли залаштунками вже не до жартів. Боже, як я переживаю. В принципе, тебе уже нечего терять. Финишная прямая. Либо-либо. Это жестяк, ребят. Это было круто. Тут на вагу золота кожен ваш голос. И від очікування глядацької волі холоне кров. Кого ви прирекли на прощання з X-фактором? Легендарне шоу пишається тим, що відкрило мільйонам фантастичну співачку. Увидишь сама, ты почувствуешь, что все у тебя сейчас будет. Зробить правильный выбор. Краина обрала Дмитра Бабака. Запам'ятайте цю неймовірну дівчину. За нею музичне майбутнє країни. Люди в 14 років так не поють. А коли буде 16 або 20, то буде така бомба. Не скучай. От вам дурно, ось я. Все. Нас... Ми тепер... Олені, які спостерігають за дійсно. На X-Factory вирішальний етап. Ніно Катамадзе та талановиті хлопці. Кирило Каплуновський. Вот это чего я, всегда хотел. Что я хочу уметь. Чему я дальше хочу идти. Еще ж, такого у меня в жизни еще не было никогда. Того, что сейчас происходит. Та Дмитро Баба. Для того, чтобы чего-то достичь, нужно очень много пахать и очень много работать. Я понимаю, что эту неделю мне нужно работать как никогда. Сергій Сосєдов та приголомшливий колектив. Тріо «Екстрим». Вот сейчас у нас как бы жизнь начата с нуля. Сзади ничего нет сейчас. Ничего нет. Есть только вперед. Сьогодні вони співатимуть разом зі світовими зірками. Круто, дуже круто. Потім буду показувати своїм онукам, я співав з зіркою на X-Factor. Тут! Золото моє, чесне слово, ждала, аж два часа жорстіта ждала. А що мішає одеться? Народжується легенда. Сейчас будет бомба. Я хочу в ней поучаствовать. Я хочу быть частью этого взрыва. Це шоу X-Factor. Зустрічайте неповторна ведуча Оксана Марченко. Добрий вечір! Яке щастя відчувати, як зараз вся країна разом зібралася біля екрану телевізору та тут, у залі, на грандіозний фінал X-Factor. Я щаслива вітати кожного. І ваші оплески – то є ваша любов, яка всім так потрібна. І тим, хто її віддає, і тим, хто її отримує. Сьогодні ми свідки вирішального змагання для найкращих. Трійка фіналістів виконає по три пісні.
композицію, з якої все почалося на X-Factor, пісню «Остання ставка продюсерів на перемогу» та заспівають дуетом зі світовими знаменитостями. У нас у гостях Сара Коннор, гурт ВВ та Гарум. А нам час запросити людей, які дуже-дуже чекали на фінал. За перемогу в X-Factor змагаються два продюсери – Сергій Сосєдов проти Ніно Катамадзе. І мені дуже цікаво, кого ж зрештою підтримають Ігор Кондратюк та Іван Дорн. Думаю, з'ясуємо просто зараз. Зустрічайте судді головного співочого протистояння країни. Сергій Сосєдов! Сергію, прихильники вас зараз крадуть. Ніно Катамадзе! Улюбленого наставника п'ятого сезону. Іван Дорн. Ваню, обережно тримайся, не впади. Та Ігор Кондратюк. Бадьорий та впевнений. Панове, хочу, щоб ви теж не забували. І ви маєте X-Factor. Наші глядачі найкращі у світі. Коли я чую такі оплески, я не сумніваюсь. Але я мушу нагадати вам, що ви сьогодні при виконанні X-обов'язків. Правила вирішального присуду у фіналі незмінні. І доля переможця у ваших руках. Сьогодні потрібно бути як ніколи активним, адже на кону 1 мільйон гривень і тріумф в X-Factor. Тож, починаємо. Все самое интересное на нашем канале в YouTube. Смотрите.